Доброго дня, шановні глядачі каналу АДІ. У нас сьогодні рейтинг. Рейтинг у нас сьогодні попалась нам Нідерланди або Голландія, хто як називає. І будемо ми грати через 2 ГЦ і будемо ми грати через стрільців. А саме мушкетерів та драгунів. Пробувати. Ну і рандашири, так, і у нас Венеція. Ну, подивимося, хто проти нас грає, бо я буквально сьогодні зіграв 3 рейтингові гри. Дві з яких в мене була Венеція. Так що, що трошки десь може краще получилося, це я вам закину в YouTube. Так, а тим часом у нас вже побудовані два міських центри. Млин, ринок. Друга золота шахта пішла. Так, це в нас є. І давайте ставимо третій міський центр. Так, ми доволі так більш-менш майже в кутику. Ну, фортецю не знаю, чи будемо будувати. Ну, подивимося, по можливості. Ну, принаймні точно фортецю, але точно не в 15 хвилин будемо її вписувати. Будемо вписувати її в більше часу. Так, зразу давайте дві казарми заложимо. Так, нам треба будувати першу казарму, потім академію. Так, і давайте візьмемо кілька селян. Метод, ви знаєте чий, розвідувати територію. Заодно. І нам треба поздибати буквально інші шахти, бо щось у нас тут з шахтами доволі плачевненько. Так, ми здибали ще одну золоту. Це вже у нас буде третя. Так, і зразу її ставимо. Куди без неї? І давайте далі шукати нашу останню золоту шахту. Навіть в принципі можна. А, здибали. Так. Можна і нашими мушкетерами трошки карту порозвідувати. Чому я беру мушкетерів, а не барабанів? По одній простій причині. Що барабан, так, він добре бачить, питань взагалі немає. Але барабанщик не пристрелить порушника кордону. Тому в тому плані, скажімо так, мені краще брати мушкети. Так, давайте не забувати за залізом. Так, драгунчики пішли, але дуже сильно на них налягати ми не будемо. Так, трошки підкупили. І давайте ще шахти позакидаємо селян. Тому що у нас хавчик так і так не покращений. Твою дивізію. І тому селян, скажімо так, багато тримати на хавці я не бачу ніякого сенсу. Так, що в нас? Давайте, може, поставимо стіну. Якось ось так. І дуже багато так не будемо забирати, так мінімалістично трошки побудуємо. Ось так. Хотіли мінімалістично, вийшло як вийшло. Так, також на вугілля. І давайте далі золото прокачувати, бо вже минуло майже 5 хвилин, а ми ще не докачали золото. Так, що за чорт, де ти є? Так, це в нас є. Трошки підкупимо ресурсиків і будемо далі вкачувати золоті шахти. Ну і ставити всі інші також. Так, і давайте в шахту. Так, а чого? Так, можна в принципі апнути. О, стоп, навіть можна поставити дип. Хоча лишилося вже менше 7 хвилин, але ми ж вас спізнили його. Так, і давайте вас трошки на стіну. І в мене, як показує практика, в будь-якій грі буквально завжди є проблеми з харчами. Не знаю, з чимось так пов'язано. Чи в мене така ігра не дуже. Але маємо те, що маємо. Так, хавчик у нас проблема. Так, карандашири в нас пішли. Так, давайте, мабуть, камінь качнемо зразу. Бо нам ще треба буде камінь, і треба буде в камінь якось переходити. Так, нам би ще хавку і сокиру взяти.
Давайте, мабуть, сокир ми собі купимо зараз. Щоб довго не терчати. І давайте вас також на дерево. Так, а буде дерево, будуть у нас і конюшні. Так, треба ще не забувати за арт-депом. Так, і давайте будемо трошки прокачувати нашу вугільну промисловість. Бо без пороху довго не повоюємо. Так, що за чорт, ми ж не покращили цю першу. Так, і давайте зразу другу стайню. Так, ми цю не покращили, так? Ну, вже покращимо. Так, і давайте на вугілля. Так, тут ще такий маленький мінус, що тут можуть нас порейдити. Так, давайте всі вільні на хавчик. І давайте поставимо, мабуть, від нашого супротивника хоча б якусь невеличку кам'яну стіну, хоча б кусок. Тим більше ми граємо Голландія проти Голландії. І закладемо, давайте, перше арт-депо. Куди без нього? Так, тут ми взяли хавчик, майже на максимумі в нас. Так, треба кинути туди ще на камінь. Бо ми їх всіх позабирали на будівництво буквально стайні. Ну і ще пару чоловік на цю стінку. І давайте будемо на останніх кількох хвилинах робити січовиків. І давайте поставимо охорону. Як ви знаєте, тут будуть рейдити нас по-любому. Так, це в нас є, це в нас є. Так, охорони мало, їх показує практика, ніколи не буває. Так, і в нас замало місць, я завжди забуваю. Це ці хатинки маленькі. Так, у вас на камінь. І давайте поставимо ще друге арт-депо. Так, і треба трошки прокачувати наші війська. Що це вже треба було зробити давно. І ми трошки тупанули. Навіть не трошки, так, а нормально тупанули. Так, давайте візьмемо першу силу пострілу. І будемо качати хоча б силу пострілу нашим піхотним і кавалерійським військам. Так, розвиваємося, бачимо більш-менш рівно відносно. Так, сили приблизно порутку у нас однакові з противниками. Так, бачимо, уже рейд пішов на мого союзника, тому що в нього також Голландія. І йому як-не-як потрібна друга нація. Давай так, ти пішов до свого, ага, ще й мій до нього йде. Значить, ми також підемо. Так, і трошки здешевимо свою артилерію. Або давайте краще свою піхоту качнемо. Так, ой, як повезло, гарно. Так, ну що, давайте. І давайте будемо зараз йому нищити економіку, а саме золоту. Нас цікавить золота галузь. Так, ну, селян захоплювати я не бачу сенсу, тим більше це теж Голландія. Так, давайте рубаємо, хлопці. Так, поки він там зайнятий рейдом на чужій базі, ми трошки його полоскаємо. Так, щось друга шахта золота не захоплюється ні то, ні там. Не знаю чому. Так, мінус 2 золотих. Мінус 3 золотих. Ну, я думаю, що це вдарити має непогано по ньому. Так, і давайте ще трошки. А, це не захоплюється. Сюди стоїть охорона стоїть. Так, трошки економіки підпсували, що могли. Так, стрільців нас хватає. Давайте далі рандашерів. Так, і було би добре піти трошки помогти нашому. Хоча там, в принципі, сили рівні. Так, ми вас захопили випадково.
Ну нічого, як захопили, так і віддамо. Так, давайте знову хатки. У нас впирається населення. Так, вперлися знову хатинки. Так, ну і будемо пробувати зараз зайти в гості до цього нашого, скажімо так, любого недруга. Так, у нас мало пушок, на жаль. Так, свою каву ми пішлемо зараз до нашого другого супротивника. Бо там також в нього золотко є. Доволі мало в нас рандаширів для прикриття. Навіть надто мало. Та й військ в загальному також. Так, тут, як бачимо, стіна вже добудована. І охорона також стоїть. Так, наш союзник благополучно відбився. Молодець. Так, і давайте поки там наші війська, в принципі, в позиції очікування. Так, а тут у нас Венеція. Ось що нам треба. Нам треба бити по золоту. Самий болючий ресурс. Ну і плюс. Ага, шахти навіть не покращує він. Цікаво. Так, побудуйте мені другу націю, шановні хлопаки. Так, це ми підірвемо. Ну, хоча б одну. Так, в нього бачимо військ більше на базі, ніж в мене цього, боже. Біля стін супротивника. Так, ну дві, хоча б золоті шахти ми з собою забрали. І тут бачимо просто куча військ. Не знаю, я може він пішов 4 конюшні, в нього так багато є. У нього реально багато війська. Так, а тим часом нас тут просто перемелюють. Бо в нас вся армія була не в одному місці, на жаль. Так, і нас тут просунули. Ах. Нічого, поки браму закриваємо і рандашири стартуємо далі. Так, а тим часом у нас з'явилася друга нація. Так, нам би ще другу швидкострільність, там не було б нам ціни. Так, давайте поки ось тут встанемо. І бачимо, наш союзник вже присунувся до фіолетового, але його обходять. Так, це проблема. Проблема великого масштабу. Так, в підсумку ми могли наторгуватися на другу швидкострільність. Що кавалерія у нас тут не міняється. І давайте другу націю швиденько трошки підрозбудуємо. Так, і наші поможуть їм це все побудувати. Так, що ми тут нам ще підковано? Підковано ми можемо в принципі наторгувати. Треба це було зробити вже раніше. Набагато. Так, це є. Тут можна в принципі ще поставити млинок і знову ці хатки. Так, і давайте на ресурси. Нема чого тут шаритись. Так, і давайте поставимо. Оп, стоп. Не так. Щоб одразу дві казарми поставити за Іспанію. Можна одразу і ринок. Так, і поможіть їм побудувати це все. Так, от нас тут цікавить інше питання. Що у нас там? Так, наш супротивник закріпився на горбі. Я надію, що на нього червоний не посуне в лоб. Так, наша стіна готова з цього краю. Тому давайте трошки побудуємо ось так і заодно прикриємо золоту шахту від ворожої артилерії. Так, давайте побудуємо ще третє арт-депо. Так, іспанська, не іспанська, а венеціанська піхота пішла. Давайте завзуємо академію і поставимо хоча б дві стайні. Також будемо робити стрілецьких драгунів. Так, і зразу почнемо прокачувати. Так, і давайте ще побудуємо стіну з іншого, скажімо так, напрямку. І знову прикриємо золоту шахту. І плюс, хай буде, лишимо собі таку браму незамуровану. На поки що. Так, тут бачимо, як кавалерія бігає. Так, вас забрати звідси.
засіяти поля, і давайте візьмемо поля покращим остатній ап. Так, тут теж підкова у нас дорога на желізом. Так, стоп. Нам треба силу пострілу або швидкострільну взяти за Іспанію ще. І хай рубають. Так, давайте зараз трошки проапаємо желізом. Ненадовго, але треба. І плюс нам треба виходити, бо бачимо, наш сутник зараз буде придавлювати двоє. Добре робить, що він відступає. А ми зараз, надіємося, не злиємо свої армії. Так, в нас дуже довго артилерія викочується, на жаль. А ну давайте попробуємо. Ага, він вертається собакам. І ми просто на горб не спіємо вибігти буквально. Ну що, давайте. Будемо пробувати, але в них просто велика маса рандашерів, які нас зараз просто переріжуть, як поросят. Ну, принаймні, ця армія не пішла нашого союзника, це вже добре. Це я вже вважаю добрим, скажімо так. Так, але тим часом прийшли драгуни фіолетового і дали нам прикурити. Так, давайте ми свою артузу забираємо. Не зайняли горбок і дали нам трошки перцю. Ну, дали нам, але те червоний знову вийшов. І фіолетові мусить вертатися, так що ми, скажімо так, один одному виграємо час. За цей час ми можемо укріпитися і знову піти в атаку. Так, вони знову двоє на нього пішли. Так, і бачимо, там лишилося сил небагато. Тому давайте будемо виходити ми ще раз на цей горбок. Нам цього горба треба. Як би це смішно не звучало. Але тут оцей горбок, всьому голова, бо це є безперешкодний вихід з моєї фортеці. І так само вхід, бо з іншого боку в мене нижче вже і кам'яна стіна. Тому давайте будемо зараз відволікати нашого супротивника на себе. Так, нам там трошки прилітає. Так, драгони, ви станьте ближче сюди. І оцю цепочку, яка буде до нас тут бігати, будьте її молотим. Так, бачимо ворожі війська. Ну, я надіюсь, що в останній позиції будемо. І давайте м'ясо на м'ясо пошлемо. Так, контрдрагонів у нас мало, але ми їх пішлемо впоміж за горбок. Бо на горбку стоїть його артилерія. Це буде такий трошки важкенький ударчик. Так, а тепер всі дружно. Так, тим часом наш червоний гарно зайшов. Я своє військо злив, але він своє військо зберіг. І міг нормально контратакувати. Так, в підсумку ми розбили військо нашого супротивника. І зараз будемо робити, скажімо так, контратаку. Так, підходимо, зупиняємося на цьому горбі і закріпляємося. Так, це написав, надіюсь, наш супротивник, чи це наш написав? Ізі. Вторую націю той загубив. Ну, тут і ти, мабуть, захопив, і я захопив, а може і всі захопили собі по другій нації. Так, все. Ага, стоп. Він, здається, вийшов. Собака. Значить, це було адресовано. Так, а в нього теж була Іспанія. В нього була Іспанія. Фу, Іспанія, вибачаюсь. Венеція і Голландія. Значить, Венецію він захопив. Так, а щось фіолетовий нас не здається. Не знаю чому. В нього вже тут нічого немає, в принципі. Так, а ні, в нього тут ще шахти є. Треба написати, хай захопить шахти. І щоб це був кінець. Аді, привіт. О, шкіпер іграв з нами. Якщо я правильно його нік назвав. Шкіпер, правильно.
Так, ага. То цей, що був моїм супротивником, він докоряв шкіперу, що він злив свою націю. Поларів, скажімо так. Ну, ти також захопив, так що у нас були шанси однакові. Так що маємо те, що маємо. Зі шкіпером я б ще хотів зіграти. До речі, можете підписатися на його канал. В нього багато хорошого українського контенту. І канал в нього набагато краще розвинутий, в тисячі разів краще, ніж мій. По якихось підписниках, і там є хороший контент. Тому можете поцікавитися, не пошкодуєте. Так, і глянемо зараз ще статистику хоча б в загальному. Так, думаю, вас тут не треба. Так, ну, в принципі, якщо порахувати, у нас були шанси однакові. Навіть мій супротивник мене обганяв. Обганяв, так непогано, бо я злив своє військо своє. Коли на мене прийшли дві ворожі армії драгунів. Ну і графік балів. Так, наш союзник в кінці гарно дав. Так, бачив, що у нас по ресурсах і по юнітах. Тож, дякую, шановні, всім за увагу. Вірте в наші збройні сили. Слава Україні!